У той час, як багато країн закриваються від іноземних туристів через ковід, Куба готується відкриватися. Тут літо, цілий рік, тепле море та щирі люди, а ще своєрідна машина часу в комуністичне минуле. Острів Свободи все більше комерціалізується. Тож тим, хто прагне відчути в країні атмосферу Фіделя Кастро, варто поспішати. Куба Лібре – Острів Свободи знову відкривається для іноземців. Якщо раніше залізною завісою для туристів з Європи та Америки була комуністична ідеологія, то 2 роки тому бар'єр поставив ковід. Тепер Гавана готова пускати іноземців. Цьому радіє Вівіан з культового ресторану «Ла Гардія». Вона показує фото знаменитих гостей. А ось і Мадонна. Для кубинців заклад задорогий, тому тут чекають туристів з доларами. Ми робимо капітальний ремонт, велику увагу приділяємо деталям, всі в роботі. Я впевнена, наші майбутні гості це оцінять. З часу коронавірусних обмежень Куба втратила 10% ВВП. Головна цінність – долари, які на чорному ринку втричі дорожчі, ніж за офіційним курсом. Кубинці сподіваються, туризм витягне з прірви економіку. Нині приваблюють іноземців комуністичним минулим. Че Гівара нині символ бізнесу, а не ідеології. Зараз багато людей знову почали працювати. Багато людей сумували, коли втратили заробіток. Відкриття країни приносить нам всім радість. Традиційно туристи одразу по приїзді в Гавану йшли кататися на традиційних таксі, кадилаках та шевроле 50-х років. Машини залишилися ще з американського панування, якраз перед революцією Фіделя Кастро. З того часу нові американські авто не завозили, а за раритетними добре доглядали. Дякую небесам, знову багато роботи. Якщо все буде як заплановано, країна буде розвиватися. Гавана модернізується, але все одно залишається своєрідним вікном у минуле. Такого колориту часів холодної війни мало де зустріне. Тим більше російська мова там досі звучить. Я порадую їм посетити Гавану, тому що це найбільш така цікава поїздка, ну і інші, насправді, екскурсії. Але більшість туристів їдуть на Кубу заради піщаних пляжів і теплого моря. Все це – курорт Варадеро. Відпочинок там масовий, а от справжньої атмосфери країни мало. Можливо, Куба готова приймати відпочивальників від туристичних компаній, коли всіх возять з готелю одним автобусом. Але от до туристів, які мандрують самотужки, країна не готова. Ось так порожньо цього літа виглядали пляжі Варадеро. Тут сподіваються, що скоро відпочивальники повернуться, і ніхто не питатиме заповітів Фіделя Кастро. Тож просто ставлять голосніше сучасну музику. Оксана Лотоцька, Андрій Гетьман. Факти ICTV.